Село Зимне Володимир-Волинського району, одним з перших на Волині, повірило у реформу. Нині тут функціонує Зимненська об'єднана територіальна громада. Рішення про те, що реформи треба робити, мене визріло ще, коли я став перший раз головою, це в 2006 році. Ситуація така в місцевому самоврядуванні була не зовсім, так, м'яко кажучи, нормальна, оскільки ніби голова громади сільської ради, а не функції, не повноважень, ні грошей толком і не було. А те, що бачив в Польщі, це було кардинально відрізнялося від тої ситуації, яка була в нас. Якби коли сказали, що треба буде, що буде та реформа, то вичитав всі положення тої реформи, все, що мало бути після реформи, то якби я зрозумів, що це наш шанс, щоб змінити життя людей на краще. Об'єднання не це ж не в одну мить пройшло. Процес переговорів ще почався з кінця 14-го, початок 15-го року. Активна його фаза пройшла літку 15-го року, а ще безпосередньо саме об'єднання, вибори, це і вступ в повноваження, десь кінець року 15-го, а власне вже розпочали свою роботу як об'єднана громада з 1 січня 16-го року. Люди можуть отримати те, що вони не могли отримати до того. І я бачу, що напрямок в державі в тій реформі йде тому, що ми ще більше можемо дати, ніж в тих громадах, які ще не об'єдналися. Багатьох сіл і селищ України реформа децентралізації як світло в кінці тунелю. В нас не є такий надто великий бюджет, що в порівнянні з містами обласного значення, бо немає такої великої податкової бази. Але такий бюджет, як є, він нам дозволяє нормально функціонувати, робити капітальні видатки, забезпечити повністю видатки, які необхідно для функціонування установ. Тобто проблем таких горючих, які заважали б функціонувати нам, немає. Затверджені бюджетні показники – це 30 мільйонів гривень, але значна частина – це субвенції, дотації державного бюджету на безпосередньо цільові субвенції на освіту, медицину, соціальний захист. Плюс базова дотація – нам 5,4 мільйона гривень. Власне, доходів уточні показники за півріччя 4-6 мільйонів гривень. ПДФО – основні джерела, земельні платежі, акцизи невеличкі та ряд інших податків. Те все, що є в кожному органі місцевого самоврядування. Не скажу, що там у нас край вже тут розкоші живемо, але так, щоб показувати хорошу роботу, нам якби того бюджету вистачає. До самого Зимна то вже відчути, що покращилось. Бачимо на вулиці там зелений асфальт зробили, і освітлення у нас є нормальне. Так що багато краще, ніж було раніше. А що все хочете почити? Добре, а є може щось таке, що би хотілося теж тут побачити найближчим часом, про що мріє громада? Громада мріє, щоб на вулицю зелену привезти воду. Бо ми користуємося скарниць. Скважина, а скважина наших вода така з великим містом залізо. На сьогоднішній день ми не жалкуємо, тому що для села і для людей зроблено дуже багато. А при утворенні громади взагалі стало набагато краще. По-перше, для жителів села Зимно то є авторитетно, тому що в нас гарне село, добротне село. От і те, що, як кажуть, хазяїна видно по чи хазяйку по кастрюлі, так само і нашого католика видно по порядку. У нас є збір сміття,
в нас освітлені вулиці, в нас іде перебудова, перекривається школа, перекривається будинок культури, відкрився центр територіальний, відкрилась поліція. Я рахую, що для громадян це дуже багато. Так само по навколишніх селах зроблено багато для людей. Я знаю, дуже було багато випадків, коли люди звертались з особистими питаннями і ніколи не було відмовлено. У нас проводиться збір сміття раз в місяць, централізовано. От хотілося б, щоб нам хотілося, звичайно, дороги може краще трошки, місцями. Бо зимно є зимно, в нас ще воно взимне, в нас ще є. Я рахую, що це в нас ще хороше село, підкошене, чистеньке. А ось такі віддалені трошки села. Там, звичайно, там проблеми є свої, самі перші проблеми з дорогами. Але я ж не зімно, я друге село. Але ви об'єднані в громаду ходите? Так, то у нас сільська рада. Але якби ви глянули ту дорогу, що в нас є, один кілометр, невже не можна тієї породи привезти її і чуть висипати? Ну, хочеться, щоб зробили всім, не особисто я хочу, щоб зробили з ФАП. Навели порядок на ФАПі, тому що якби зробили, в плані є забудова амбулаторії. Якби амбулаторію зробили, то наше зімно було б найгарніше. Є в нас на території 7 шкіл, 13 ФАПів, 4 клуби, 4 будинки культури. Ну, є 2 пожежних, але одна пожежна зараз машина в АТО, то ми якби тимчасово призупинили її діяльність. Одна в Бубнові працює. Ну, якби все це ми маємо забезпечити власне з власних надходжень. Станом сьогодні функціонує в районі територіальне медичне об'єднання як розпорядник коштів всіх, і ми прийняли рішення передати повноваження по управлінню первинної вторинної медицини в ТМО. Там якби робота налагоджена, співпраця ведеться, будь-які питання вони узгоджують з нами по роботі. Тобто всі кошти, які передбачалися для функціонування тих установ, ми передали їх на територіальне медичне об'єднання. Зараз ми плануємо ще в зимному за сприяння Світового банку робити реконструкцію ФАПу під амбулаторію. І підготували проєкт по реконструкції ФАПу в Лютничому під амбулаторію теж готуємо. Тобто ми маємо створити 2 таких основи. Зимнівський кущ і Лютничівський кущ, там, де мають бути лікарі і будуть надавати, тобто зробити медицину ближчою до наших людей. Вітаємо весь фасад. Надіємо, що і проєкт на дах, також ми хочемо запланувати реконструкцію даху, також нас обласна рада нас підтримає і ми і дах перекриємо школу. Стало питання те, що сільських дітей міська музична школа не хотіла брати на навчання. Тому за сприяння настоятельки Зимнівського монастиря ігумені Стефани було відремонтовано і реконструйовано приміщення старої школи і відкрита своя музична школа. Закуплені музичні інструменти, відкриті гуртки хорового співу, хореографії, клас скрипки, сопілки, фортепіано, баяни і вже тепер у нас є клас бандури. І тому наші діти можуть вільно, безкоштовно відвідувати такі гуртки. 180 учнів у нас взагалі в школі і 90 учнів у нас займаються в музичній школі у різноманітних гуртках. Тобто 50% займаються тут. Те, що просили люди при об'єднанні, щоб не забирали від них сільради, як вони казали тоді, бабульки підходили, бабуся. То ми, в принципі, те зробили. Зараз на місцях є адміністратори ЦНАПів, які навіть більше мають функції і можливості, які мали раніше сільські ради. Не тільки в зимне, а в кожній колишній сільській раді ми створили філію ЦНАПу, і люди здають ці документи, чи це субсидія, чи допомога при народженні, чи реєстрація земельної ділянки, ну, договору оренди, чи у нас є реєстратор, все це реєструється на місці. Великої необхідності людям їхати десь там далеко немає. Е,
створили відділ у складі 4 чоловік. Керівник ЦНАПу я і адміністратор. Я так само приймаю заяви і надаю послуги, як мої адміністратори. Мої адміністратори знаходяться не з нами в одному кабінеті, в одному приміщенні, а в бувших сільських радах, де були колишні сільські ради, які до нас приєдналися. Тобто вони, спеціалісти, лишились на місцях. Мої адміністратори – це спеціалісти, працівники, які працювали в цих сільських радах. Це два секретаря і один діловод. Тобто люди, як зверталися по послуги в сільську раду, після об'єднання вони звертаються вже не до секретаря, а до адміністратора, але в зв'язку з тим, що в нас центр надання адмінпослуг, у нас тепер ними надається більш широкий спектр адмінпослуг. У переліку наших послуг, при створенні ми створили 23 лютого, було 54 послуги, на сьогоднішній день 88. Туди включені і послуги виконавчого комітету, це і довідки, і видача, прийняття заяв на видачу рішень, на надання дозволу на розробку проєкту землеустрою, на затвердження. Це в нас довідки видаються через ЦНАП виконавчого комітету, прописка, виписка, послуги державного реєстратора по реєстраторі нерухомості видаються через ЦНАП. Так само послуги архітектора, тому що це працівники, тобто виконавчого комітету. Інших структурних підрозділів в нас також надаються послуги, ми з ними заключили меморандуми. Тобто це управління праці і соціального захисту населення. У нас є 11 послуг. Починали ми з 9, це надання статусів і видача посвідчень. На сьогоднішній день додали ще 2 послуги, дуже важливих ми вважаємо. Це подача заяви та декларації на субсидію. Також в нас є послуги паспортного столу міграційної служби. Це видача паспорта при пошкодженні або зміні прізвища і вклейка фото. 20-30 послуг в день надає ЦНАП. Тобто я говорю не тільки за себе, а за своїх адміністраторів. Буває і більше 40. У реєстрації нерухомості ми працюємо в іншій програмі. Тобто якщо в складі в нас є 30 заяв, то в нас може й бути 50 заяв в реєстрації нерухомості. Коли людина раніше приходила тільки по свідоцтву про народження сюди і брала довідку про склад сім'ї, то тепер вона всі послуги отримує в одному місці. Вони отримали свідоцтво про народження, вони приписали тут же дитинку, вони здають тут на одноразову допомогу, вони здають тут відразу на субсидію, тому що в них змінився склад сім'ї, дитина до них приписується. Тобто ми, адміністратори, не тільки приймаємо послуги, а ще інформуємо, консультуємо людей, що воно одне за собою, слідуюча послуга тягне, що вони мають зробити, щоб не були лади в документах. Невирішених питань – це в комунальній сфері, це водопостачання, є ряд проблем в водопостачанні, стану доріг, звичайно. Ну, над тим ми найбільше зараз вкладаємо в комунальну сферу і, власне, інфраструктуру – це дороги. Це найбільше нас якби хвилює і людей, і ми над тим працюємо. Яке село не зійдеш, там щось робиться. Там водичне планується, там школа ремонтується, там садочок, там вікна міняються в школі. Тут дах зараз міняємо, як ви помітили, будинку культури, фасад школи утепляємо. Тобто десь ми змогли якби налагодити роботу так, що десь щось таке, якісь зміни видно. Ну, звичайно, у всі села ми не зможемо зайти сьогодні чи в цей рік, бо це 17 сіл. Але найбільші проблеми, ті, що вони просять, ми стараємося відреагувати і максимально швидко їх врегулювати. І це, власне, те, що люди хотіли, і ми хочемо, це оперативне вирішення їхніх проблем. Я намагаюся налагодити так роботу, щоб люди взагалі до мене не їздили. Є на місцях старости, максимальні повноваження, які ми могли передати їм, ми їм передали, тобто вони можуть багато питань вирішити на місцях. Край, якщо якісь є питання, от сьогодні є питання по реконструкції дороги, на третю годину я маю бути в Літничому по врегулюванню того питання. Тобто я максимально хочу налагодити роботу так, щоб люди до мене не їздили. Літнича – одне із сіл, що увійшло в Зимненську об'єднану територіальну громаду. Як тут ведеться людям, зараз запитаємо.
Ну, дороги почали робити, і так порядки наводять. Набагато краще, як було. В фінансовому плані на сьогоднішній день у нас в селі Острівок 1,4 мільйона виділено з гарантів на дорогу шкільну. Це асфальтується дорога. І вулиця Перемоги, 1 мільйон, теж асфальтується, дорога доасфальтовується. Практично ми їх не стараємося направляти в заміську громаду, лише свої проблеми рішаємо на території. Сільський голова нам допомагає, В'ячеслав Артурович, в чому може, чувствуємо його підтримку. На даний час, за півроку, люди задоволені. Бачите дорогу, до об'єднання строять і після об'єднання строять. Давно будується вже? О, 20 років вже будується. Скільки тут ями ті і були, так і є. Добрий день. А так я не пушу, там не пушу. Вже баюра буде довго в нас плавати. Ну то що? Давайте карасів лучше запустимо, бо тут буде якийсь прибуток. Дивіться, що в мене робиться? Я не можу дойти до хати. Я хлопцям кажу, а вони кажуть, що тут рівно. Де ж рівно? Там горбок і вон там воно. Ми хочемо врегулювати це питання і зробити нормальним, хорошим, комфортним життя для всіх людей, в тому числі і вас. Це саме головне. І від того нам треба відштовхуватися. Ні, я вам так скажу. Зовсім, як ви хочете, звісно, так не буде. Тому що дорога будується не нова. Ми мусимо її підгортати, зробити. На півнову з того, що маємо. Та їздять, не нарізається. Я тут родилася. Ну не зробити ж мені я. Моя баба жила там на початку вулиці. Ішла, ішов воно відведення тобою. Чого нам зараз туди не зробити? Я вас прошу, та слухайте. Я розумію, що зараз саме легше кричати, махати руками, що всі негодяї. Але ми це питання не вирішимо. Я хочу з підрядником переговорити, як зараз це питання правильно вирішити. Як підрядник? А ви навіть не хочете дослухати, сразу робити висновки. Ну хай розказує. Як бачимо, не так легко керувати великою об'єднаною громадою, але, як кажуть, не помиляється той, хто нічого не робить.